Скільки ще українців перебувають у полоні піратів, як за них виплачують викупи і чи можуть вони після пережитого повернутися до професії, досліджує наш журналіст. І розповість про всі деталі вже у першому випуску програми «Сьогодні» за 2010 рік, тобто вже завтра. А планета повним ходом відзначає Новий рік. Перші привітання світ почув о 12-й годині за київським часом з Океанії, а саме Республіки Карібаті та Королівства Тонга. Потім була черга Нової Зеландії. За нею новий 2010 рік зустріли салютами у Сіднеї. У Японії спочатку очистили світ злих духів у храмах. Ось це храм Мейдзі у Токіо. Туди в святкові дні завітають понад 3 мільйони людей. Сусідня Румунія зустрічає 2010-й дикими ведмежими танцями. Ось таке діється лише за 300 кілометрів від Бухареста. Удягнені у шкіри чоловіки з піснями і танцями гуляють від подвір'я до подвір'я, а щоб прийшло в кожну хату щастя, здоров'я та багатство. Він, вона і Арсеній. 2009-й ми запам'ятали дотепними і часто недоладними політичними гаслами, страшними піратськими історіями та безкінечним страйком у парламенті. Мене особисто зворушив експеримент наших журналістів над народними обранцями, коли парламентарі писали диктант. Кожен із написаних законотворцями текст буквально майорив помилками. Яскраву палітру українських подій року, що ось-ось піде в історію, збирала Наталка пісня. Вони закрутили, а їй відкручувати. Непогано потримати гарантії безперебійного транспортування газу до Європи. Фірташ, Бойко і Льовочкін. Це ті якраз люди, які і забезпечили розвал переговорного процесу. Все, що не відбувається в країні Україна, то винуват, мабуть, я. Я не займався вашим вонючим газом. В кінці року вона зарахує газову війну до своїх перемог. Ми стабілізували повністю всю систему забезпечення газом України. Як і стосунки із російським колегою. Ми от місті пойдемо зараз на ужин, мене колега пригласила. Пинзеник, Вінський, Єхануров і Огриско – їх вона втратила. Здобула лише Порошенка. Крісло хиталося і під Луценком через п'яну бійку у Франкфурті. Педофілія – новий тренд у компроматі 2009. Технологію випробували на Казбекові Бектурсунові. Радник київського мера елегантно виплутався. Діти дуже добре запам'ятовують всілякі подробиці. Ті, кого вони звинувачують, є багатими та знаменитими. Артеківській справі кілька років. У зґвалтуванні неповнолітніх звинувачують журналіста, який товаришував із трьома депутатами від БЮТ. Якби я не був народним депутатом, ця подія виїдного яйця б не стоїла. Цю людину теж депутата БЮТ вже півроку шукають. Голованівський стрілок, він же Віктор Лозінський. На полюванні поцілив у селянина. Ця смерть резонансу не викликала. Олександр Мельченко збив людину на пішохідному переході. Позашлюбна дитина, розлучення і весілля. Основна робота депутатів цьогоріч – поза сесійною залою та округами. У парламенті обранці найчастіше лаялися або билися. Якщо б оказався хтось із дітей, тих, які 450 сидять в відомому всім заведенні, то, мабуть, навіть не по дням вважали б, а, мабуть, по часам. Це мати одного з моряків Фаїни. Її син разом із 17 українцями 4 місяці просидів у полоні сомалійських піратів. Їх визволять із полону напівживими. Понад 3 мільйони доларів заплатить Віктор Пінчук. Таких Фаїн буде кілька – Маратон і Аріана. 24 українці з останньої і досі дрейфують в океані після піврічного полону. Платний вхід на київські цвинтарі. Черновецькі пускає туди безкоштовно лише пенсіонерів, інвалідів та, власне, небіжчиків. Всі похорони я візьму на себе. В найближче час всі пенсіонери Києва і інші льготники отримують від мене письма. Віктор Ющенко і Янукович обзавелися невістками. Їх сини один за одним побралися і обидва чекають на поповнення. Це є нашими стосунками з президентом. Я чесно хочу сказати, чому вони не склалися стосунки. Причина одна. У мене є моя жінка, молода, красива. Президентський секретаріат попрощався із Балогою. Відтепер прем'єр-міністра сварить особисто президент. У прем'єра, в якого немає ні квартири, ні шматочка землі, ні машини,
бомж. А українського президента особисто сварить російський колега через інтернет. Офіційний Київ зайняв відкровенно антиросійську позицію. Спочатку Дмитру Анатолійовичу відповіли блогери. Україну захватили пришельці. Спите с кастрюлей на голове. Очень важно делать серьезное лицо и пучить глаза. Раніше у відповідь я отримував лише запрошення на участь у скачках на приз президента Росії та інших багатосторонніх заходів. Венера Мілоська, Ленін Київський. У обох відбиті руки. Компартія повністю бере на себе реставрацію пам'ятника. Леніна відреставрують за кілька місяців. У нього нові рука і ніс. На пам'ятнику ще й нові фарби. Алло, товариш, називаємося. Цей чоловік на землі – генерал розвідки Пукач і основний фігурант у справі Гонгадзе. Його 9 років шукали по всьому світу і несподівано знайшли у українському селі Молочки. Він на свабу мови якось? Так. Це високопосадовці? Так. Озброєне золотим годинником Бреге і вірою православною. Патріарх Московський і всія Русі Кирило відвідав Київ. Україні віру православною! Та мені страшно. Свинячий гриб. Осінню українці познайомилися зі свинячим грипом. Підтвердження грипу в місті Києві від людини, яка померла. А те, що я тримаю в руках, от міністр закордонних справ купив в аптеці накануні за 6 тисяч гривень. Оксаліна Мазія. Я не хочу, щоб ви подивилися, але... На грип перехворіли майже 4 мільйони людей, померли майже 700. Перевдягнутися у все коричневе і врятувати країну. Убратися у все біле і назватися вона або Тигрюля. Судячи з усього, Володимир Литвин уже обрав свій передвиборчий агітаційний колір – жовтий. Вибори – це свято після свят. На новорічні канікули країна йде з одним президентом, а вийде з них аж двома кандидатами на посаду глави держави. Але це вже зовсім інша історія.